Статус Криму має бути вирішено до деокупації півострова, а кримські татари мають уже сьогодні бачити, яким буде півострів після звільнення від російської окупації. Про це голова Меджлісу Рефат Чубаров заявив в інтерв'ю виданню «Кримські новини». За його словами, після деокупації не буде часу на вирішення питань щодо майбутнього статусу Криму. Глава Меджлісу упевнений, що держава, прийнявши необхідні закони та змінивши основний закон, має гарантувати природнє право кримських татар на самовизначення шляхом створення Кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Після окупації українці почали розуміти кримсько-татарський фактор та важливість захисту прав кримських татар. Тих, хто зараз підтримує відновлення прав кримсько-татарського народу, більшість в Україні, каже Рефат Чубаров. Для нас, для нашого народу важливо знати, яким буде майбутнє Криму після звільнення від російської окупації. Як там будуть визнані, відновлені та захищені права корінного кримсько-татарського народу. Для нас це дуже важливо. Людям, які перебувають під окупацією, треба дати надію. Ця надія мати буде не конкретно для якихось людей, а для всього народу. Українська влада має відкрито говорити з нашим народом. Майбутнє Криму – це автономія. Для реалізації прав корінного кримсько-татарського народу, для захисту та процвітання народу в цій автономії вже зараз мають бути готові всі юридичні механізми. Коли говоримо про автономію, мають бути такі зміни, які гарантують та визнають право народу на самовизначення на своїй батьківщині. Наразі ми ведемо роботу над цими законопроектами.